Закарпаття як західний фронтир України – така тема першої дискусійної панелі форуму розвитку «Закарпаття». Почали з презентації результатів соціологічного дослідження громадської думки місцевих мешканців щодо національних і регіональних проблем у краї. Дослідження проведено Фондом демократичні ініціативи в серпні 2020 року. Опитали 1000 закарпатців, паралельно дві вибірки, аби порівняти відповіді краян загалом і представників нацменшин. Як люди загалом оцінюють ситуацію в регіоні, і тут результати непогані. Здебільшого її оцінюють як спокійно, частина навіть як благополучно. В Закарпатті люди краще оцінюють ситуацію в регіоні, ніж українці оцінюють ситуацію в країні в загальному. Дещо трошки гірша ситуація серед національних меншин, де благополучну ситуацію оцінюють лише 3% і 50% говорять про спокійну. І ще близько 7% говорить, що ситуація критична і вибухова. Понад половина закарпатців бачить область у складі унітарної України. Майже 38% – у складі унітарної країни, але з розширеними повноваженнями місцевих рад і громад. Лише 2,8% – за федералізацію. 31% нацменшин не відповіли на це питання. Андрій Сухарина каже, загрози сепаратизму на Закарпатті немає, принаймні по тих настроях, які панують серед населення Закарпаття. При цьому кожен другий закарпатець думав про міграцію за кордон. Половина опитаних вважають, що навчання в школі має бути українською. Це дослідження стане таким підґрунтям для розвитку, для якісних рішень, так, для вироблення політик, які мають покращувати життя і розвивати регіон. Обговорили Закарпаття як міст України у Європу. Історичні культурні зв'язки з країнами-сусідками та роль держави у цьому, адже, на думку члена Нестерівської групи Євгена Глібовицького, у краї недостатній контроль з боку правоохоронних органів, дотримання Конституції та норм цивілізованого суспільства. Ініціатива, нарешті, бачення прийде, власне кажучи, із регіону і буде відстоюватися тоді як пріоритет для всієї країни. І ось це надзвичайно, надзвичайно цінно, і тоді можна буде максимально використати потенціал Закарпаття як області прикордонної, як нарешті забезпечити всі перетини нормальним облаштуванням, відкривати нові додаткові перетини. Говорили не тільки про те, що область має стати локомотивом євроінтеграції, а також про відкриття Закарпаття українцями. Адже, виявляється, люди не тільки з-за кордону, а за Карпатами нічого не знають про наш край. Є багато місцевих, дуже важливих речей з історії краю, які ми в Україні не знаємо і які не знає світ про Закарпаття. Відповідно, продаючи минуле, можна і заробляти гроші, і впевнюватись в тому, що ти на цій землі не випадково, і ти тут стоїш так міцно двома ногами, і це дасть можливість поштовх навіть розвитку краю. Щоб і люди з заходу, і люди з сходу сюди приїздили, залишали гроші, залишались тут працювати, своїм досвідом, фінансами, зв'язками давали розвиток. Виключно закарпатці мають зробити так, аби край був перлиною не тільки на плакатах.